Думське ТВ працює наживо. Говоримо про головне. В студії Олександр Новицький. Дала Єсіна, доброго дня. Попереду у нас чекає новорічні свята. Це такий буде довжелезний, я не знаю іншого слова, уікенд. І ми знаємо, що багато хто вже поїхав десь за межі нашої України. Але ж не всі депутати Одеської міської ради. Саме тому підбиваємо підсумки роботи Одеської міської ради та персональних успіхів та провалів депутатів. До нас в студії долучився Олег Звягін, депутат Одеської міської ради. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий день. Ну, новорічні свята, де будете відзначати? Святкувати, перепрошую, на території України або десь, я не знаю. В Одесі розважу. Буду. В Одесі буду, вдома з сім'єю. На Думській? Не думаю. Мабуть, вдома з сім'єю. Але ж наступний рік ви проведете на Думській. Ну, на Думській площі, так, і як депутат. І на Думській ТВ, я теж так вважаю, якщо будете запрошувати. Забагато досягнень було у вас у нашому ефірі, ви навіть стали професіоналом за цей певний період і за цей рік. А що доброго, що хорошого, що ви можете відзначити у своїх досягненнях, не тільки як суперстар телевізійний, але ж як депутат міської ради міста Одеса? Дякую за вашу оцінку. Я вважаю, що дуже багато получилося зробити. І я вважаю одним з своїх таких досягнень, що на моєму окрузі вже ж бо майже все, що я хотів зробити, все зроблено. Не зроблена лише одна вулиця, яку планував за асфальтування однієї вулиці, яку я вважав, що вийде зробити в цьому році, але ж не трапилось. Не вистачило бюджетних коштів, як завжди. Так, вас вистачило на дві вулиці, на асфальтування двох вулиць частного сектору, а ще третю не вдалося. Але зроблений вже проєкт, і експертиза пройдена. Тобто в наступному році, я вважаю, це вже буде справа можливо. За малим, як то кажуть. Так, ну справа за малим, але я вважаю, що в наступному році вона буде вже зроблена. А так дуже багато всього. Я б відзначив проєкт громадського бюджету. Я б відзначив підвищення можливостей кожного депутата Одеської міської ради завдяки збільшенню депутатського фонду до 1 мільйона гривень. Це вперше, коли нам вдалося це зробити. І депутати спромоглися об'єднатися навколо цього і проголосувати, домовитися із виконавчим комітетом, щоб також вони зробили це можливим, щоб кожен депутат міг розпоряджатися вже 1 мільйоном гривень на потреби свого виборчого округу. Але і наступний рок має бути ще кращим, тому що є вже домовленість на сесію на 30 січня, так, має бути винесений вопрос до збільшення ще на 500 тисяч гривень. Тобто депутатський фонд вже з наступного року має бути 1,5 мільйона гривень. Ну, це не дуже великі кошти у рамках міста, але для одного виборчого округу це дуже значимо. Тому що є можливість десь зробити якийсь благоустрій, десь поставити дитячий майданчик, спортивні майданчики і зробити вже це не на землі, не просто десь там у полі, а зробити це вже з реальним благоустроєм території. Так. Серед рішень Одеської міської ради, що б ви виділили за цей рік, які позитивні були ухвалені рішення, а які, можливо, негативні, на ваш особистий погляд? Виділити щось одне, напевно, дуже важко. Серед позитивних рішень, і у котрих я приймав участь, це ухвалення бюджету і коригування його на протязі усього року. Це було дуже багато рішень, завдяки котрим ми можемо бачити все, що відбувається у місті, насамперед проходить через бюджетну комісію. Ми бачимо це, мабуть, раніше, ніж інші люди, інші депутати. І саме тому ми намагаємось зробити так, щоб бюджет розподілявся якомога правильніше і рівніше на все місто. Ну, тим більше, що бюджет досить таки великий. Так, бюджет... А наступного року буде ще більшим. Але збільшуються видати.
видатки. Насамперед, і є, якщо б ми казали там 2016 рок і 2019 рік, то, мабуть, можливості бюджету насамперед було більше навіть у 2016 році, тому що ще не настільки було підвищені ціни на виконання робіт у будівельній галузі, та й взагалі ми не витрачали таку кількість грошей на теплопостачання міста Одеси, і тому у нас більше було коштів на саме на розвиток. Зараз дуже велику частку буде, що в цьому році, що у наступному році прийдеться витрачати на теплопостачання міста Одеси, і це і нас це нас уповільнює. Так, це саме насамперед, напевно, це є така невдача усього міста, що поки що не вдалося зробити так, щоб теплопостачання міста Одеси було як окреме підприємство, і котре було б на самоокупаємості, так, щоб воно окуповувало самостійно. Неможливо поки що це зробити. Не знаю, чому. Ми ставили таке завдання і на комісії, знаю, і міський голова ставив таке завдання до директора теплопостачання міста Одеси, але поки що... А відповідаєте гроші? Поки що так, ми повинні виділяти кошти з місцевого бюджету, і це все йде на зменшення розвитку міста. Щодо проєкту пам'яток архітектури, ваше ставлення до того, що зараз робить чинний директор департаменту, я маю на увазі ось цей проєкт, коли збивають старовинну ліпнину. Де її знадують, до речі? І якийсь намагаються зберегти? Не знаю, чесно кажу, що але я... Але це яке питання? Ось вона була, ось її зняли, демонтували, збили, я вважаю. На жаль, я вважаю, що якщо її збили, то її повинні зробити, реставрувати, її відновити, так, і поставити на місце. Але це, і, мабуть, я вважаю, з деякими пам'ятками архітектури так і буде, бо ми взяли великий кредит, і завдяки цьому кредиту буде зроблено близько 40, якщо я не помиляюсь, об'єктів пам'ятників архітектури у центрі міста. Але якщо їх будуть робити таким чином, як роблять зараз, краще не чіпати? Мабуть, так. Але повинна бути якась технологія, яка є серед будівельників, так, щоб вона була пробована, і щоб дійсно в нас вже не було таких проблем, коли ця ліпнина падає комусь на голову. Можливо, краще деякі аварійні будинки або обнести їх сітками, щоб це не потрапляло комусь на голову, але або і зняти це і скласти десь, щоб воно... Але це потім, повинні робити не працівники ЖКХ якогось, повинні історики, археологи, якісь певні фахівці. Повинно по кожному пам'ятку архітектури, якщо він буде відреставрований, тобто повинна бути проєктна документація, пройдена експертиза, виграний тендер, і той переможець на тендері, котрий має робити реставрацію цього пам'ятника архітектуру, він і має робити це все, бо він повинен відповідати від він А має до Я. Він реставратором і відповідати за якість цього, щоб він потім не казав, що дивіться, я взяв пам'ятник архітектури у такому стані, і от дивіться, я його зробив реставрацію, але там немає цієї ліпнини. Щоб такого не було. Тоді щоб, це ну, щоб, це так, це вже буде, це вже ремонт, реконструкція, ремонт, так, але ми хочемо, щоб пам'ятки архітектури в нас зберігалися, і щоб був зроблений ремонт якісно. Давайте так, якщо у нас є певні питання до наших фасадів, у нас є певні питання до там системи ЖКХ і таке інше, які ви особисто для себе ставите цілі, яку мету ви перед собою ставите на майбутній період? На майбутній період, як депутат, багато цілей, що стосується мого виборчого округу. У мене також є і аварійний фонд житловий, це будинки,
вже там початку 20-го століття, ще й 19-го століття будинки. Наскільки я пам'ятаю, це ближні, це ближні млини. Так. Ближні млини, і там є така забудова вже досить стара, і є аварійні будинки. Частково на місці аварійних будинків і старих будівель буде зроблено, вже є розроблено детальний план території. Поки що йдеться перемовини там з власниками цих будинків, щоб викупити приміщення і на місці цього там побудувати нові житлові комплекси. Я вважаю, що там ніхто не буде проти, щоб територія була з благоустроєм і були нові будинки. Але люди повинні отримати компенсацію. І коли приймався детальний план території, я був автором поправки, щоб спочатку було досягнуто якогось консенсусу з мешканцями, а потім вже відбувалися якісь будівельні роботи. Наскільки я пам'ятаю, місцеві вас навіть запрошували на засідання архітектурної комісії. Архітектурна комісія. Ми робили зібрання у Малиновській райадміністрації. Я декілька разів зустрічався біля самих будинків, вів переговори з забудовником. Тобто всі мені підтвердила, що так воно і буде, ніхто не буде зносити людей. Хоча там була складна ситуація, наскільки я пам'ятаю, і навіть були пропозиції, за необхідністю ми маємо право забрати в людей, якщо це потрібно на благо міста. Тоді звучали такі це моменти. Один з архітекторів, місцебудівної ради, так таке сказав. Я вважаю, що це... Це людей налякало, і саме тому були всі ці зібрання, щоб потім роз'яснити, що нічого такого не буде, і що слова члена цієї ради – це не більше, ніж слова. Нісенітниці, так. Але я ще одним з досягнень таких Одеської міської ради, я вважаю, що саме в цьому році в нас з'явився новий транспорт на вулицях міста. Ми вже про це... Ви маєте на увазі за рахунок кредиту, так, і за рахунок того, що вже починає будуватися трамваї «Одіссей». Я вважаю, що кожному одеситу вони подобаються, і я сподіваюся, що це будівництво буде продовжено і в наступному році, і потім ми будемо мати свої одеські такі трамваї. Але підприємство Дмитро Жемен справді робить... Так. Дуже хорошу справу. Майже фантастичні якісь. Да. Ніхто не міг навіть такого сказати, що Одеса буде виробляти і свої трамваї, і кожен рік їх модернізувати, і вони вийдуть навіть... Враження, що Жемен, він такий фанатик у хорошому сенсі цього слова. Це реально дуже класно, я вважаю, що він молодець. Давайте не будемо вважати пана Жемена, тому що дуже з повагою до нього відношуся. Він не фанатик. Це, мені здається, навіть... Професіонал, я вважаю. Це єдина людина, навіть мені так здається, що... Яка працює. Яка в міському, міської раді нашої працює. Я вважаю, що ще до якихось успішних проєктів, я вже сказав, що на моєму окрузі зараз вже закінчується робота по облаштуванню проєкту громадського бюджету «Європейський дворик», і вже кожен з мешканців цього двора, цього мікрорайону, ближні млини, можуть піти і подивитися, як має виглядати двор в Одесі. Коли насправді міські кошти будуть працювати на людей, і коли міські кошти витрачаються для людей. І я обов'язково, я думаю, що я запрошу туди Думську, щоб також засняли і показали цей фантастичний проєкт, який прийшов, і там у минулому році проголосувало там близько 4000 людей, і я вважаю, всі вони будуть задоволені тим, як воно реалізується. І... На наступний рік є у вас депутатська мрія? Я хочу... Не мета, а мрія саме. Тому що мета – це те, що ви поставили собі мету і йдете виконувати її. А мрія якась?
Мрія, щоб в мене було менше людей, котрі приходять до мене за матеріальною допомогою. Щоб люди в нас мали можливість і заробляти, і мали можливість відчувати себе у захисті у своїй країні. Але матеріальна допомога, вона також допомагає людям у деяких скрутних ситуаціях. Я зраховую це як бажання на наступний рік. І одна з мрій також депутатських, мабуть, щоб все, що я запланував так на наступний рік, воно відбулося, бо чимало залежить від вдачі. Просто навіть від вдачі, щоб зробили і проєктні документації на якісь там роботи, щоб був бюджет, щоб так як наступний рік буде, я вважаю, що важкий в плані і політики також. Ну, ось якраз питання, передвиборчі складніше працювати, так, в рік, коли відбудеться вибори і президента, і Верховної Ради, я вважаю, що з однієї сторони це дуже важко, з іншої сторони буде ще можливість залучити до якихось робот і кандидатів у депутати, і будуть якісь передвиборчі роботи. Це момент, коли можна скористатися політичною складовою. Так, також, да, це момент, коли можна скористатися, і деякі з депутатів, з кандидатів до депутата будуть робити дуже багато добрих речей, і чому б не підказати, де саме є якісь проблемні моменти. Шкода, що вони не роблять цього весь час. Ну, будемо старатися не давати їм такого шансів не працювати у Верховній Раді. І буде звертатись до того, хто переможе там на Малиновському, в Малиновському районі, буде звертатися. Я вважаю, що ми будемо працювати. Пане Олеже, ми всім гостям сьогодні даємо можливість привітати із прийдешніми святами одеситів, оскільки цього року ми востаннє з вами зустрічаємося в цій студії, тому ваші побажання. Дорогі одесити, бажаю вам насамперед міцного здоров'я, вдачі у наступному році. Бажаю, щоб усі ваші бажання, котрі ви загадуєте собі у новорічну ніч, і взагалі, котрі ви будете собі загадувати на протязі наступного року, щоб вони обов'язково відбулись. І ваша мета була досягнута також, котрі ви собі ставите у професіональному плані, щоб ті, хто шукають свою любов, вони знайшли свою любов. Щоб ті, хто хочуть, щоб в них були діти, щоб в них дійсно були діти. Щоб діти були здорові і щоб у вас дійсно все получалося. Вдячні вам, вітаємо із прийдешніми святами. Дякую. І вас, і вашу родину. Олег Звягін, депутат Одеської міської ради, був нашим гостем. Зупиняємося на кілька хвилин, потім продовжимо. Залишайтеся з Думською, буде цікаво.